Турне президента України Володимира Зеленського країнами Балтії триває в Ризі. За підсумками зустрічі з президентом Латвії Едгарсом Рінкевичсом оголосили черговий пакет військової допомоги для України. Він, зокрема, включатиме гаубиці, боєприпаси та протитанкову зброю. Також український президент зустрівся з прем'єр-міністеркою Евікою Сілінею та спікеркою Сейму країни Дайгою Мєріною. Серед іншого відбулася зустріч Володимира Зеленського з представниками балтійських ЗМІ. Нагадаю, що балтійське турне президента почалося напередодні. За два дні український лідер відвідав Литву, Естонію та Латвію. України, які від самого початку війни є одними з наших найвідданіших європейських партнерів. Про що говорили та про що домовилися на зустрічах – далі в огляді наших кореспондентів. Перший цьогоріч закордонний візит – турне країнами Балтії – Володимир Зеленський розпочав із Вільнюса. Очільник Литви щиро зустрів українського колегу. Програма візиту насичена – спочатку перемови президентів. У підсумку підписано спільну заяву про продовження довгострокової військової та фінансової допомоги України. Литва вже виділила 1 мільярд євро на підтримку нашої обороноздатності і обіцяє робити це надалі. Ми схвалили пакет довгострокової військової допомоги Україні на суму 200 мільйонів євро. У січні ми знову відправимо в Україну боєприпаси, генератори, системи детонації, а в лютому – бронетранспортери. Будемо тренувати українських солдатів і зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості. Разом з тим, Литва формує коаліцію з розмінування, підтримує українську ініціативу щодо глобального саміту миру найближчим часом, допоможе у відбудові інфраструктури і продовжить лобіювати поступ України до ЄС і НАТО. Питання вже не в тому, чи стане Україна членом НАТО, а коли Україна стане членом НАТО. Литва надалі активно підтримуватиме Україну щодо членства в Альянсі. Серед важливих досягнень – домовленості між оборонними відомствами двох країн та меморандуми про наміри щодо співпраці з литовськими виробниками. Спільні проєкти охоплюють виробництво безпілотників, засобів РЕБ, саперного обладнання та впровадження військових інновацій. Я вдячний за нову оборонну підтримку, щодо якої зараз ми домовилися, не просто за допомогу, але за спільне виробництво, зокрема, засобів боротьби з дронами, того, що надзвичайно потрібно на фронті, а також щодо інших напрямків в оборонному виробництві. Окрім того, український лідер провів перемови з прем'єр-міністеркою Литви Інкрідою Шимоніте. Та виступив перед литовсько-українською громадськістю. Особливо тепло обох президентів зустрічали в українському центрі. Друзів не буває багато, але вони є. Дякую, Литва, що ви в Україні є. Слава Україні! Ну і москалів ми переможемо. Далі у маршруті балтійського турне Володимира Зеленського – Талін. І знову ціла низка зустрічей та перемов у дружній атмосфері. І знову дружня рука допомоги. До 2027-го Естонія виділить Україні 1 мільярд 200 мільйонів євро підтримки. Лідер країни наголошує, нині мобілізуватися має уся Європа. Україна потребує більшого і потребує кращих озброєнь. Ми повинні підвищити виробництво, військове виробництво в межах Європейського Союзу, щоб Україна отримала все те, що вона повинна отримати і не завтра, а вже сьогодні. Про це ж розмова із естонською прем'єркою. Володимир Зеленський подякував Каї Калас за позицію України та просування в ЄС ініціативи надати 1 мільйон снарядів для України. Однак наголосив, важливо, щоб її втілення було вчасним. Тут треба все дотиснути, треба, щоб всі лідери так само працювали, щоб без зайвої бюрократії підписували контракти і щоб Україна вчасно отримувала
постачання, бо саме війна зараз, не завтра і не через місяць, вона йде сьогодні. Після зустрічі лідери країн відповіли на запитання преси. Найбільше журналістів цікавить, чи справді Захід підштовхує Україну до мирних перемов, і чи, можливо, Україні теж піде на користь перемир'я. Володимир Зеленський запевняє, це не так. Дати паузу, ризикнути, дати 2-3 роки Російській Федерації, ну вона потім може переїхати нас. І ми би так не ризикували. І слава Богу, що все це вирішується в Україні, і тому пауз на користь Росії точно не буде. І естонський лідер з українським у цьому солідарний. Обговорюють це в коридорах для того, щоб проаналізувати настрої людей. Але наша відповідь така сама, як вже озвучив президент Зеленський. Мир буде тоді, і ви будете сидіти за столом переговорів тоді, коли Україна переможе у війні. Також український президент виступив перед естонським парламентом, у котре говорив про єдність та потребу спільно посилювати оборонну промисловість усієї Європи. І зустрічали, і проводжали Володимира Зеленського оваціями. Сталіна український президент вирушив до третьої балтійської столиці Риги. У Латвії Володимир Зеленський також провів низку зустрічей з керівництвом країни та виступив у парламенті. Владислав Політ, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».